Так, всем доброго дня. Мы ездили с Татьяной Васильевной на КТ. Вот, сейчас только освободились и поедем мы тут недалеко от космоса, вот этого новостроя, да, мы квартиры купили. Посмотрим. Да, я сейчас Татьяне Васильевне покажу, и заодно она хочет купить салаты. Вот, мы заодно зайдем в АТБ, я вам покажу. А вот тут же, получается, через дорогу, вот, дивіться. Ну. Это торговый центр здоровый, тут и супермаркет, и все, что хочете. Да. Если... А дом он там будет. Вот там? Да. Тут перейшли, и тут здоровый торговый центр. Сейчас я вам покажу. Мы сейчас выйдем, я вам все покажу. Вот, Павло, нога приболела, я танцевала и бегала, что хочешь робила. А ты ну, так... А ты прошу. Болит и все. Теперь не будете танцевать. Так. Так танцевала. А что вы хотели? Уже не 18. Идем сюда. Дай я тебе возьму. Вот и ходи. Тихонько иду, не так будет. Как я спешу, начинаю крутить больше. Я вам сейчас покажу все. А ты порядок. Сразу. Вот это... Пішла, скупилась. Вот это ж, видите, вот этот... От, когда оцей забор коричневий, да. Отут був кіоск з магазином, ага. Його снесли, і виходить, дом буде присоєднен до АТБ отак. А-а-а. Ви зможете вниз спуститися і одразу зайти в АТБ. А-а-а. Поняли? Поняла. Це якщо все буде добре і його достроїть. Ну, щось строїть. Головне, щоб війни не було. Тому що вистроїть, тоді, не дай Бог. Будемо надіятися, що все закінчиться і... Известно. И наш дом с вами построить. Ну, бачу, кран работает. Ну да. Что же роблять, да? Сейчас вам идем, я вам сейчас на рисунку тут покажу, а потом мы обойдем с вами, я вам покажу с какой стороны, что будут делать. Вот это же, видите, весь вот этот забор вот, вот сюда, это же все дом будет. Вот тут и вот тут будет присоединен. И сюда присоединен? Да, да. Сам покажу з одної сторони, подивитися з другої. То ж ви тільки на картинці бачили. Ну от. А, так ви не побачите. От голову підніміть вверх, от який він буде, бачите? Ага, бачу. Ну ми зараз туди... А що це ниже стоїть, оце ниже? То ниже, а то високий. А там будуть парковки і магазини. Зараз люди хай пройдуть, ми підемо з вами туди, я вам ту сторону покажу. Ну покажи, отут, так? Так. Тут же сейчас стройка йде, а вони сейчас риють, да. І должны делать сваи забивать. Не знаю. Надіюся, що зроблять. Там дирка є, може, можна в дирку буде подивитися. Заглядувати. Ну хоча б, щоб ви розуміли, яка буде територія. Все сразу. І вон і Приватбанк сразу є. І... Ось сюди, якщо спускаєтеся, є всі магазини. Вниз пішли, і там далі нова почта, є все. Все хочу. Це що у нас? Кран працює. Це ж я вам зараз покажу. Станьте на минуту. От дивіться. Виходить, він коли построїться оце, то одні окна будуть виходити туди, на ту сторону, а наші окна будуть, оці ж дерева спиляють, і 10-й етаж, він буде на ту сторону, на набережну і на город весь дивитися. Ходіть сюди, в цю сторону, подивіться. Ну, щось роблять, щось там дергається. А, от дирка, це можете подивитися. Да. Оце ж вони, ну, видно там. Ви це ж строять котлован. Бачу. Це ж вони роблять, сваї будуть заривати, бачите, сюди? Ага. Оце ж вони вже, дивіться, скільки нарили, бачите? Так. Оце ж буде фундамент. Отут. Ага. То ж вони виривають, роблять, а потім будуть сваї залишати. Це цей дом, так? Да? Іменно цей, так? Да? Ну це ж той, що ми... Ходіть з цієї сторони, я вам покажу. Оце ж заход в дом буде з цієї сторони. Так буде заходити. Сюди. Будете хоч і мати представлення. А, тут відкрито. Отут же ж, бачите, оці труби, що були. Ага. От ці труби йшли всі отак. Вони їх взяли, поміняли повністю нові і запустили за дом, щоб не було видно. Дерева я, мабуть, всі уберуть. Тут, кстати, клініка є зразу. От.
медичний центр. Тут і врач є, да. І косметолог, і врач. Це вся територія, бачите? Ми зараз з вами пройдемо подивитися заодно. Це бачите, як це? Цемент викидають. Це ж все, що обгаражено, це все буде дом з цієї сторони. А? Тут, виходить, площадка буде, ну така, типу, баскетбол, тут люди грають. Мусорники будуть всі віддільні, на території мусор буде. Якщо достроїться, вам буде добре. Так, якщо я доживу хоч. Вон, бачите, нові труби, як зробили? Ага. І вони всі будуть в обхід дому. Это тоже новый новострой сделали. Он там сзади, но его не видно. Это же, бачите, дорожку сделали, ее ж не было тут. Ну, да. Тут виднее с этой стороны. Не слишком видно. С этой стороны. Это мы просто обійшли територію, зараз підемо в ВТБ з вами купимо, ви хотіли зелень взяти. Так, а як ми будемо назад вертатися? Ні, ми підемо з другої сторони, я ж вам показую спеціально всю, щоб ви подивились. Ага. З другої сторони, щоб в магазин піти, так? Да. Угу. Тут вам даже ближче буде ходити в магазин, чим на Солнечний. Ви спустилися вниз, вліво пішли в ВТБ і все є. Звісно, двор тут такий перекопаний, все. Може, це просто копали, що зараз зробить, потім вони. О, а тут видніше з цієї сторони, бачите? Блін, холодно на дворі, у нас 4 градуси. О. Ну, якщо працюють, значить построять. Ну, так. Да. От це, вважайте, дивіться, зараз ви поспущу. От це, бачите, отой дом? Це п'ятиэтажка. Вон. Ото коричневе. Ні, вот ото. Оце ось, прямо, да. Да, менше, ніж того. Це 5 этажей, а у вас буде 10 этаж, як два цих дома. Да. Поняли? Ага. Чи ні? Ну, 10 этаж, ви ж на 10 этаже будете. Да. Квартира у вас на якому, чого я не пам'ятаю? 10. Вот. Така, як у тебе. Це два дома цих, це ще один такий же дом вверх. А, понятно. Поняли? Ходіть. Там ліфт буде, якби працював, то щоб... Не було такого, що світло. Да, там повинно бути два ліфта. Один грузовий, а один пасажирський. Да. А один роботять, крутять. Хоч радую, що хоч роботять. Тренажери вон є, бачите, захочете. Захочете позаніматись, підете на тренажер. Не можна, я ходив раніше. Вон якраз оцей тренажер, пам'ятаєте, що ви ногами дергали? Так, так. І вон є. Та ми вже ВТБ возле дома зайшли. Є отакий пучок, петрушка і укроп. Є віддільний укроп. Скільки? Два? Надо дивитися, щоб нормально була цибуля. Два візьмемо тоді. А этого? Это что? А, ну тут типа цибуля, все вместе. Лохину хочете? Ой, она ж дорога. А вам можно ей? Мені хочеться. А можна? Не знаю, якщо не можна. Якщо не можна, буде лежати покрити. А морковку можна таку чи ні маленьку? Не треба, я морковку. Ну все, ходіть. Я ж дала капусту з морковою. Сельдерей точно не хочете? Не хочу. Пішли на второй этаж, я вам покажу. Ходіть, подивитесь. А що це біля? Это варена свекла. Тоже сложно, нельзя. Нічого мені. Морська капуста. Ні? У мене відро Надя посолила, аби зморгла, отака. Поки каже ні. Ну ходіть. Салат я вам потім візьму там возле дома, тому що тут такий салат вам не катить. Не дуже хороший, так. Да. Посмотрели будущий дом. Сходили в магазин.
Сейчас відвезу Тетяну Васильевну, відведу обратно домой і буду їхати до мами. Мама зараз з роботи приїде. По-моєму, нету світла, тому що не горить. Зараз дергнете. Чорті що? Починається гадочка. Ми ще на вулиці видно. А ну дергайте, нема? Вони ж хотіли ще сьогодні підключити, може, зробили день. А може тоді в такий день може бути на Надю Кость відкрито. Я ж кажу, нема світла. Все, приїхали. Ну вийдіть потихоньку, я занесу, хорошо? А вийдіть. Ти будеш у нас заходити? Ну я зайду на 10 хвилин і все. Мені подобається цей цвіток. Рождественник, красивый какой. Варежки хтось загубив. А чо двері не закриваємо? А, мене? Ну ждіть, ждіть. Я тобі освіщаю, давай. Не надо, я сам донесу. Спасибо. Не нуждаюсь в вашій помощі. Привіт, Люша. Зараз я тільки поставлю пакет. Що я буду їсти? Пюре. Ні, картошку я не їм, спасибо. Тим більше, свинячі. А що ти привіз? Тут ми з мамою в твій магазин заходили, то і зелень купив, може, не що. Це ваша їда? Як ми просли? Просли так. Хорошо живем. Ти не будеш. Хорошо живем. А що робити? Це, так... так, це таке то дієта така в тебе, да? Мене ще немає. А це що таке? Це дирка, це. Така як ти ходиш? Отак і ходить. Так і вентилюється. Отак і в театрі ходить. Тому що машина, задираю ногу, висока машина, і вона хрустнула прям. Все. А як ти в театр підеш? Отак і ходив. Так і був в театрі на репетиції. А як зараз підеш? І зараз так піду, у мене тут штанів нема. Ну так сходи он в Вавилон, поїдь купи штани. Та що, я мільйонер. Так, я вас сніму. Та ну. О! Кажу, Надя приготовила котлети. І свинини, кажу, це ви для Самвела приготовили. Ні, я просто не хочу, тому що я ж останній, я вже похудав на 3 кілограми, на 3,5. І я не їм картошку, сладке, не хочу, тому що... Я ж теж картошки взагалі не... Оце один раз з'їш, і потім будеш опять жерти. Не хочу. А не, во-первых, не взяв? Ну, написала, це мені розрізочний. А за морожене, я знаю, Тетяна Васильівна вже сказала, що ви їли морожене. Аж два. Що аж два? Аж два з'їли. Так, я ж тобі кажу, два з'їла, так. Надя молодець, вже скільки денег насобирали, ще трохи насобираєте всю суму. Тетяна Васильівна вже сидить в машині, думає, щоб операцію собі робити. Що робити? Собі операцію вже хоче робити. Вона собі хоче робити? І вже мені три рази казала, я кажу, ну я ж нічого говорю, я вам не можу советувати, говорю, робити. Хочете, робите, хоч це ж ваша, говорю, відповідальність, откуда. Ну, якщо б хто мені дав гарантію, хто дасть гарантію? Вам теж ніхто гарантії не дасть. Це операція, любе оперативне вмішательство, це завжди ризик, якого б це не було. Ну, вже, я думаю, хуже не буде. Коль, ну, хуже, чим є, я думаю, що... Світла давно нема? Ну, десь, може, з час, може, трошки менше. То що, ви лишите ще на завтра теж? Ну, якщо побачив, що тут, то завтра поїдь. Я хочу поїхати, Коль, я хочу поїхати. Завтра яке, 9? Ну, так. Да. Ну, так, може, б завтра ще осталися, поїдете 10. Вже там, що скоро вихідні, скоро, субота і воскресенье. Ну, Коль, побачу. Ну, більше всього, що завтра, що там, я б завтра поїду. Що ви так довго йдете? Вона зелень куплялася. А я отут в кіоску купляв їй, там, де рибу вам брав. Броколі купив. Яку рибу? Ну, той лосось, де ми їли з вами. А, ото ж. Красну ту, так. Вкусна дуже. Батьки, мені скажіть, якщо завтра будете їхати, бо я рибу хочу купити. Завтра. Я завтра тоді замесу куплю. Я куплю відерочку пластиковому, воно закрито буде, ви доведете. Ми купили шпінат, броколі, цвітну капусту. Що там ще було? Кінзу пучок, кстати, кінза, якщо хочете, можете кинути салат. Ви теж не любите кінзу? Мені не запах, ну який. От сімена я люблю, а зелень. Ну так вона полезна. Кінза дуже полезна. Полезна, нічуся я і не люблю, та й все. І сумка. А що ви пройшла, Васильівна? Все нормально? А результатів ж нема. А, ну,
Прийшла, вона прийшла з тим же, з усім. Да, ми все зробили, швидко зробили, все пройшло. Немає результатів ще тільки немає. Кажу, будуть. Позже будуть результати. Ти там мамі привіт передала. Мама дзвонила, казала, що ви до неї не дзвоните, нічого не кажете. І а, ти їй позвонив, не приїхала. Я ж на роботі. Ну так от, після п'яті позвоніть. Я позвоню, писати. Вона обіжається, що ви їй не дзвоните. Там, ну я дзвонила, перестань, я дзвонила до неї. Мама вже мені казала, Надя приїхала і не дзвонить. Позвоню, обов'язково, позвоню. Привіт, мені величезно передала. Можеш так благополучно буде на Новий год київський торт, так ти буде? Так, ви вже старий год печете, не можете спекти. Ніяк не можете спекти. А що, у вас катетер не забрали з руки, чи що? Ну, вона не чує ніхіра. Не чує. Тетяна Васильівна, а що там, у вас катетер на руці, чи що? Чи то просто заклеєно? А? Хто? Катетер забрали, чи то просто заклеєно у вас на руці? Вона зняла катетер, заклеїла. Хоч кров трошки ще. Кушайте, кушайте. Ми не будемо вас відвлікати. Здравствуйте, Тетяна Васильевна. Зараз приїхали сюди, коли пішов магазин з косточками, бо на собакам довго був. Потім зелень, ми вже коло дому. Полчаса будь-що стояло. Ти мене знімаєш? Я не даю розрішення на цьому. Здравствуйте. Здравствуйте. Як ти поживаєш? Все нормально, а ви як? Пішла до Колі, Коля приїхав в машину, я спускала. Я підвихнулася, ця нога сама, не хочу йти. Я плакала, поки спустила. Ні, не то ж, про чому тут? Світна, броколі. Я просто її не спустила. Надя, давай, кстати, броколі дуже класні тут внизу. Да. Там сказали вже. Що сказали? Шпинат. О, Боже мій. Так ти забрала Надю і зробила операцію. Вот пучок кінзи, я вам її оставляю. Вона там мало її. Спасибо, Коля. Надя теж каже, що не любить. Салат оцей я вам казав, бачите? Да. Він в пучках такий. А-га. Ви собі його поріжете, цей салат. Ой, я так побачив, що я кабачки в сковородці жарю. Що це у них? Кабачки. Суп, кабачки і селітра, чи як ото? Не селітра, саму. Я селітра. Зараза, здорова така. А дайте мені білий пакет, я ще вам це витягну і буду йти, не буду мішати. Мама, інклю томатна. Потім нічого немає. Капуста клуча. Свинину жрала цілий місяць. Савелка, ну як ти ж сказала, тепер не можна нічого їсти. Поплати капуста хороша. Є далі мама з тенгарка? Слышишь, да, так у мене мочевина висока. Огірки. Креатин чи що, високий. Креатин. Я же, да, їй женщині кажу, Коля мені подобає. Ви забув машину, може йшли сюди. Самовка, де ділати, да? Він забув машину, вернусь. Іде, а я його піджидаю. Кажу, Коля, ну хоч скажи, що там, яка мочевина все. Він починає перечислять, воно високе. Я кажу, навірно, мені не будуть контракт. У нього креатинін хороший, у нього мочевина. Мочевина висока була. Так, креатинін. Ми хороший. Лохину взяли, можна лохину? Можна, так. Да. Вот. Креатинін, мочевина висока, креатинін. І мочевина висока. А ну розкажіть сам велу. Тут твої мочевини в тупому. Ну подожди, що я хочу. Розкажіть, де ми були сам велу. Щас скажу. От. Я їй сказала, вона пішла, взяла бумажки, показала врачу. Можна, каже, можна водить. І водили. Ну, лежала, лежала, тоді жарко стало, того таке щось вливає, чорт його знає, що. Жива. А тоді Коля жива. Коля тоді повіз мене на вулицю Гагаріна, туди, де новостройка. Там забор такий, здоровий, високий, щелі є, туди позаглядували. Работають саме, оце копають, копають. Ну, це ж тільки копають, коли строїть будуть. Ну, і будуть копають, копають. Так, а ти рядом за тебе. Вийдеш із цього з ліфта, спустися рядом от тебе. Що хочеш їсть, а тебе. Ви все сказали, дайте нам поїсти. Їжте. Так ви вже доїли. Ми пішли. Поїхав я вже у Тетяни Васильівни, що мені ужасно розболілась голова. Я вже прийняв один спазмолгон, все одно не попускає. Така, знаєте, от пульсуюча така боль в віскі, в височній долі і тінітус от опять починає стучати в ухі. От. В прошлый раз у меня левое ухо, а этот раз что-то правое ухо стучит. Старость, не радость. Всем хорошего вечера, мирного неба над головой. Пока. Я до мамы.